У Луцькій громаді учні з числа внутрішньопереміщених осіб та учні, які мають інвалідність, отримали наплічники та шкільне приладдя. Необхідні речі дітям надали міжнародні партнери. Поза увагою, Луцька міська рада не залишила дітей військовослужбовців. У палаці учнівської молоді, що у Луцьку, учням з числа внутрішньопереміщених осіб 29 серпня вручили наплічники зі шкільним приладдям. Загалом рюкзаки отримали 390 діток-переселенців, які ходять у 1-4 класи. Ранці з необхідним шкільним приладдям діти отримали від дитячого фонду ООН. Сім'я Бойтових приїхала до Луцька із Бердянська. Місто окупували у перші дні повномасштабного вторгнення. В Луцьку ми вже майже рік. Ми приїхали в жовтні з Запоріжжя, перемістилися одразу до Запоріжжя, потім сюди. Добре прийняли. Я знайшла вже роботу, в мене дуже гарний колектив, всі допомагали. Донька пані Альони Вікторія розглядає, що їй поклали до подарованого наплічника. Цьогоріч дівчина піде до місцевої школи, навчатиметься у 18-й гімназії у 2-му класі. Який в тебе улюблений предмет? Чого найбільше чекаєш? Математики. Ми вчились, навчалися рік у 1-му класі онлайн в Бердянській нашій гімназії, але тому що приїхали, коли не було вже місць в школі біля нас. От. А тепер вже ми так вирішили, що онлайн то дуже важко, і нам працювати важко так, то вже зарахували її до школи. В неї подружки вже в дворі, і вони будуть і навчатися разом, так що я думаю, все буде гаразд. Наплічники з необхідним шкільним приладдям отримали і діти з інвалідністю. Пані Оксана – мама Гліба Гордіюка. Хлопець перший рік навчатиметься у Луцьку у навчально-реабілітаційному центрі. Каже, привіт. Ми самі з Рожищ, так, ми навчалися в навчально-реабілітаційному центрі в місті Рожищі. У зв'язку з зміною місця проживання тепер вирішили переїхати в Луцьк і навчатися в Луцьку. Ми навчаємося в Луцьку, в навчально-реабілітаційному центрі. Перший рік буде тут навчатися. Пані Оксана зазначає, що при виборі закладу для навчання її дитини для неї була важливою наявність укриття та відсутність гучних сирен, а також невелика кількість учнів у класі, аби кожному можна було достатньо приділити уваги. Подарованим наплічником жінка задоволена. У нас тут є кольорові набори, набір зошитів, я так розумію. Так, у нас тут є фломастери, олівці, фарби, пластилін, гуаш, пенал, набір пензликів, і ручки, клей, лінійка, тобто все таке, в принципі, база є. База є, та, дякуємо, що не забувають, що і органи державної влади, і міжнародні організації піклуються про діток, тому що ми розуміємо, що зараз в ці часи ми всі є верствами незахищені, скажімо так, незахищені верстви населення, але такі дітки, вони теж дуже потребують і дуже реагують на сирену, на це все, що відбувається, і спокій батьків, він передається дітям. Це однозначно. І такі заходи, вони додають якоїсь спокою, впевненості і відчуття того, що про нас не забувають. Загалом у школах Луцької громади навчається понад 750 дітей-переселенців. Чимало є діток із числа пільгових категорій. Бралися дітки 1-4 класів, які приїхали до нас з інших міст, рятуючись від війни. Дуже багато батьків перебувають в скрутному фінансовому становищі, тому ми намагаємось допомагати. І з допомогою наших партнерів, організації НІСЕ, підготували подарунки, це наплічники, разом з канцелярським приладдям. Хочеться побажати і дітям, і батькам, щоб цей навчальний рік пройшов з мінімальною кількістю повітряних тривог, щоб він пройшов без обстрілів, щоб діти змогли побути в школі, щоб було якомога менше цього онлайн-навчання. Тому що спочатку коронавірус, потім повномасштабне вторгнення, діти вже засумували за нормальним шкільним життям. Не залишили без уваги і дітей військовослужбовців. Для них міська рада за кошти з бюджету закупила наплічники і шкільне приладдя. Їх дітям вручали того ж дня. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.